цей день, 15 січня, у 2015 році загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. Солдат Касьянов Сергій Олексійович. Молодший сержант Ніколаєнко Микола Михайлович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!